вулиця Мазепи, поруч Дрогобицька, поруч Богдана Хмельницького, поруч Лесі Українки. В цьому районі часто не буває води. За Вікторськовці часто не буває води. Там вон дивиться, що бачите, людей з книжками. Ну, в хорошому значенні слова. Зараз з тими травами, книжками, які несуть воду. А і церква Покрови Пресвятої Богородиці. Сьогодні на дня вже. Йдемо так, цікаво справді сніг. А в обличчя, в камеру. Перейдемо через дорогу. Що, ліворуч церква? Ліворуч до порохової, що дивить будинок. От квартири. Здаються, здаються, були магазини. Зараз грумінням займаюся. Авіакаса. Праворуч. До речі, хтось ще пам'ятає, що таке авіакаса. Церква у всій красі. У нас, до речі, є відео з території церкви. Різні полі року зняти. Кому цікаво, можна подивитися. Дивіться, багато автомобілів. Ліворуч напарковано. Є пропозиція не йти прямо в центр короткою дорогою, а повернути трошки праворуч. Подивитися, що нового там. Віла тут фактично вже завалилась. Ще кілька на черзі. Це вулиця Ольги Кобилянської, а наступна вулиця Куліша. Готель Ревіта. Позаду нього починає виглядати фортеця Трускавець. Ну, так називали забудовники будинок. Трускавецька фортеця.
будинок на вулиці Куліша 5 продається. Прямо новобудована вулиця Довбуша. Не лякайтеся, це відбій. Та година. І будиночок на 9 поверхів. Товариш, колись залізничники відпочивали. Зараз можна відпочивати всіх, хто має гроші, але воно все одно не працює. Але давай цю вуличку повернемо. А, бачите, в Едельвейсі видно, що в Едельвейсі станом на зараз життя нема. Цікаво, тут трошки далі ліворуч знаходиться криниця. Одна з небагатьох діючих криниць з загальним доступом. Але це Курбас.